Переглянути склад міськвиконкому запропонував на засіданні бюджетної комісії її голова Віталій Першогуба. Відбулося це під час розгляду питання про утворення виконавчого комітету Рівненської міської ради 6-го скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Відтак, в рамках цього питання обговорювалась заміна Олексія Муляренка на Анатолія Сидорука. Проте депутати не підтримали рішення і винесли питання на доопрацювання. Крім того, бюджетна комісія розглянула питання про затвердження схеми санітарної очистки міста Рівного. Нагадаємо, тендер на розробку схеми виграв Харківський інститут. Серед претендентів були і Київський університет, і рівненська фірма. Значить, дасть тим підприємствам, що здійснюють заходи санітарного очищення. Тут є сучасні методи поводження з побутовими відходами. Якби для них вже розроблені там в трьох варіантах, наприклад, схема роздільного збирання побутових відходів, поводження з небезпечними відходами в складі побутових відходів, з розробленими рекомендації щодо експлуатації полігону захоронення твердих побутових відходів. Після обговорення члени бюджетної комісії підтримали питання майже одноголосно. Утримався лише депутат Рівнеради Сергій Паладійчук, адже захотів вивчити проект детальніше. І відповідно доповідач пішов, посміхаючись і жартуючи, не відчуваючи, що він прийшов на комісію візитувати за свою програму. Тому, знаючи вас єдиного ґрунтовну, Тельович, воно прохання просто наступного разу трошечки якось так до таких речей уважніше ставити, тому що це наше з вами обличчя. Також члени бюджетної комісії обговорили питання про зменшення статутного фонду комунального підприємства «Рівне Електроавтотранс» Рівненської міської ради. Відповідно до цього рішення, статутний фонд підприємства передбачається зменшити на понад 3 мільйони. Це потрібно для того, щоб коригувати капітал підприємства відповідно до наявних коштів. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.